акція, так в мене є спонсор. І спонсор в тебе може бути. Спонсор мого прибуття в Чикаго – Тернопільські авіалінії. Тернопільські авіалінії. Поки що тільки автобуси. Дійсно, ми вперше в Сполучених Штатах. Нам дуже подобається, дуже цікаво, взагалі все нове. Ми сьогодні навіть їздили дивитися там, ну ми такі, знаєте, так стандартно туристів. Поїхали дивитися домик, де знімалися один дома. Поняли, що американці живуть так нічого. Програма буде насичена, в нас і будуть і пісні, і мініатюри, і танці будуть теж. Все таке зберігати. Чуєш, мала? Ти танцюєш? Не танцюєш? То куди поможеш трактор попхати, ми в болоті застряли. Ми так просто старалися, щоб було не тільки весело, ще й видовищно, щоб люди виходили з того осередку і казали, боже, ще так ніхто файно не виступав і плакали. Тому що, ну, по-перше, це вже видовищно, тому що я думаю, що якби пройтися ту по Чикаго так, то місцеві хіпстери би дивилися і плакали. Тому що їм до такого одягу ще далеко. Це такий кежуал 70-го рівня, я собі так думаю. Вот. Але ну, не тільки я один, там ви просто мало знаєте цю команду, там вся команда відповідає за видовище. І сьогодні, якщо не буде хліба, то видовище буде предостатнє.